Друзі, вітаю! Ми на каналі Сімно Свята. З вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 4 серпня, і сьогодні наші вітання линуть до Праги. Дорогу, любиму, єдину сестричку Марію Жиліч-Гурч з днем народження! 26 років! Хочу привітати її люблячий брат Іван. Люба, моя сестричко, сьогодні твій день народження. Вітаю тебе із радістю у серці. Ти найкраща сестричка у світі, моя вірна, добра подруга. І я не можу передати свого щастя, що ти є у моєму житті. Бажаю тобі бути здоровою, розквітати з кожним роком, тільки молодіти душею, бути завжди в центрі прекрасних подій серед друзів і вірних тобі людей. Бажаю ще тобі бути коханою і любити, і бути просто щасливою, прекрасною, щасливою жінкою, в якої збуваються всі її задумані мрії. З днем народження, моя сестричко, твій брат Іван. А гарна пісня нехай прикрасить ваше сьогоднішнє свято. Для тебе, мій брате, цю пісню я серцем співаю. І я знаю, що де б ти не був, знай, що ти у душі моїй завжди, назавжди. Брат і сестра, ми як два крила, а братська любов наша сила. Разом по життю з тобою ми, хоч шляха шляхами.